Вітаю вас на фабриці новин. Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі Євген Магда, політолог, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий день! Будемо з вами сьогодні, звісно, говорити і про довгоочікувану американську допомогу, але почати хотілося б з законопроекту, який також в суботу прийняла Палата представників, але який трошечки лишився в тіні цієї головної події. Мова йде про законопроект про використання для України заморожених активів Російської Федерації. Я нагадаю глядачам, що у Штатах лише 5 мільярдів з 300 мільярдів всіх російських активів заморожених на сьогодні. Сьогоднішній день, і ключова їхня маса знаходиться в Європейському Союзі. Притому Європейський Союз поки проявляв себе дуже обережно в цьому питанні. Тут мова йде не про дивіденди, а саме про безпосередньо ті гроші, які були розміщені на рахунках. На вашу думку, те, що Сполучені Штати нарешті зробили цей крок, перший крок, чи послідують за ним аналогічні кроки в законодавстві країн-учасниць, країн-членів Європейського Союзу? По-перше, давайте не абсолютизувати рішення Сполучених Штатів. Тому що дійсно в Сполучених Штатах тих грошей, тих коштів Російської Федерації, які присутні за кордоном, їх не так багато. Більшість все-таки в Європі. Не треба думати, що кремлівці настільки дурні, щоб просто, знаєте, розкидати свої гроші де їм було простіше, а потім на це дивитися, а потім, знаєте, втрачати їх і не розуміти, а що ж відбувалося, що це сталося. Це раз. По-друге, ми є свідками політичного рішення. Я думаю, що це одна з причин, через що розбивали, власне, пакет про надання допомоги союзникам Сполучених Штатів, адже якщо ми подивимось об'єктивно, то серед трьох суб'єктів отримання допомоги – Ізраїль, Республіка Китай або Тайвань, Україна. України є в стратегічному партнерстві з Сполученими Штатами найслабші позиції. Так, чесно. Тому цей пакет розбивали для того, щоб представники Палати представників, вони, даруйте за каламбур, вони могли визначитись, кого вони хочуть більше підтримувати. Це не означає, що був якийсь негатив проти України. Ні. Це означає, що треба просто працювати з американськими конгресменами і, відповідно, робити це достатньо послідовно і наполегливо. Чим більш наполегливо, тим краще. Я думаю, що це політичне рішення, яке не призведе до повного заморожування російських активів, і причина цьому достатньо очевидна. Немає чогось подібного Нюрнберзькому процесу над головними німецькими військовими злочинцями, чи токійському процесу над головними японськими військовими злочинцями, воєнними злочинцями. Є на сьогоднішній момент політичне рішення. І Сполучені Штати в такий спосіб намагаються підштовхнути європейських партнерів для того, щоб вони витягували гроші російський. ЄС, якщо ми подивимось, він теж готовий, що забирати? Готовий забирати відсотки, які накопичились на ті гроші. Чому? Тому що західний світ є таким, де право приватної власності є священним і недоторканним. Якщо немає рішення суду, то розраховувати, що от просто за будь-яку ціну все поламають і зроблять, я думаю, в принципі, не варто. Зрозуміла вашу позицію. Тоді безпосередньо про той законопроект, про який ви також вже згадали, про допомогу Україні, окрім того, що він нарешті відкриває потік військової допомоги безпосередньо на лінію фронту, при тому, як вже зазначав представник Пентагону, це станеться в найближчі дні після підписання цього закону президентом Сполучених Штатів. Тут є такі, знаєте, і важливі, напевно, словесні конструкції. Вперше на такому законодавчому рівні було закріплено слово «перемога України». Тобто в законі йде мова про те, що Білий Дім має надати стратегію
перемоги України, не просто там якусь стратегію, а стратегію перемоги. На цьому навіть акцентував колишній посол України у Сполучених Штатах Валерій Чалий. Так от, у мене запитання: якщо президент Байден підпише цей закон, чи може це словосполучення, закріплене на законодавчому рівні, якось принципово змінити їхні підходи на практиці, коли вони будуть надавати зброю не стільки, скільки треба, щоб протриматися і не програти, а стільки, скільки треба для того, щоб перемогти? Для цього має бути рішення не тільки Палати представників і Сенату. Ну, Сенат ми можемо вже на сьогоднішній момент прогнозувати, що це рішення буде ухвалено. Я думаю, що до кінця квітня, швидше за все, відвантаження того, що Сполучені Штати можуть допомогти, чим можуть допомогти Україні, воно вже почнеться. Але я б сказав, що ми маємо самі демонструвати наші дії. Де наш варіант закону про створення спільних підприємств з функціонування оборонно-промислового комплексу, які, наприклад, на Україну накладають можливість чи зобов'язання готувати промислові майданчики, належним чином взаємодіяти і створювати відповідні речі? Їх на сьогоднішній момент немає. Де законодавство про державні гарантії інвестицій в царині оборонно-промислового комплексу? Немає. Тобто, якщо ми розраховуємо, що за нас всю роботу зроблять, ну, знаєте, ви б, наприклад, погодили, щоб за вас зі мною записала інтерв'ю, а вас просто, ну, потім іншу людину просто протитрували. Я думаю, ні. Тому що вам теж цікаво спілкуватися з вашими гостями. Отак і ми самі маємо бути ковалями нашої перемоги. Тобто, якщо зараз в Сполучених Штатах це політична декларація стосовно перемоги України, ми маємо нагадувати про те, що ми є стратегічними партнерами Сполученими Штатами. Що була декларація Помпео, наприклад, про те, що Сполучені Штати ніколи не визнають окупацію Криму, про те, що ще за міністра Клімкіна було відновлено можливості, ну, тобто, відновлено статус стратегічного партнерства, але і за Дмитра Кулєби були певні зрушення. Але сказати на сьогоднішній момент, що от Сполучені Штати повністю опікуються Україною, ну, ні, це, я думаю, буде таке достатньо серйозне перебільшення. Ну, тут мова йде не тільки про опікування, а про те, щоб хоча б збігалися цілі цієї взаємодії на початку. Бо коли одні йдуть на те, щоб ніхто не програв, жодна сторона не програла, а інші хотіли би все ж таки виграти і припинити це все нарешті, то тут можуть бути певні такі розсинхрони. Добре, тоді, що стосується найближчого оточення, все ж таки я хотіла вас запитати. На днях з експертами спілкувалася, які мені сказали, що дуже сильно Байден переймається такими персонажами, як керівника зовнішньої розвідки Бернс і радник з національної безпеки Саліван. І був навіть матеріал в якомусь американському медіа, де описували те, як Саліван боїться ядерної російської загрози. І це, в принципі, вони є такими завжди гальмівною силою в плані надання необхідної кількості допомоги Україні, такі голубі миру. Ви бачите, щоб їхнє ставлення до тих подій, які розгортаються сьогодні на євразійському континенті, якось змінювалося і вони ставали сміливіші? Я б сказав, що позиція директора ЦРУ Бернса стосовно можливої поразки України, вона була не випадковою. Вона підштовхнула голосування в Палаті представників, тому що, ну, це такий здоровий алармізм. Алармізм здорової людини. Бернс не просто колишній посол в Росії, але і людина, яка щонайменше двічі бувала в Україні після широкомасштабного вторгнення початку. І, відповідно, я думаю, володіє достатньо широкою інформацією про те, що у нас відбувається. Я так скажу, так нагадаю, що на сьогоднішній момент, якщо ми подивимось про діяльність закордонних розвиток, іноземних розвиток в Україні, то вони, з огляду на те, що відбувається війна,
вони і в Росії, і в Україні дуже активно діють і збирають інформацію, її аналізують, забезпечують ухвалення політичних рішень. Це все, ну, можна сказати, нормальний процес. Це раз. Два. Джейка Салівана часто критикують за те, що він, ну, є надто обережним, є, ну, багато є факторів, але давайте скажемо чесно, що в будь-якому випадку, щоб не радив радник, рішення в системі президентської республіки, якими є Сполучені Штати, ухвалює ніхто інший, як президент. Правильно? І тому, ну, мені в цьому сенсі, коли ми нарікаємо виключно на Джейка Салівана, то мені здається, що ми трошки самі себе обманюємо, правда? Тобто... А хто з них більш обережний, вам здається, Саліван чи Джозеф Байден? Я думаю, що Байден більш обережний. Мені видається, що логіка Сполучених Штатів і керівництва Штатів достатньо проста. Вони не хочуть поразки Росії такої, як хочемо ми, з дезінтеграцією Росії. Тому що вони вбачають, що в такому сценарії буде варіант, при якому Зауральська Росія, чи те, що утвориться на її території, вона просто швидко опиниться в залежності від Китаю. І для Сполучених Штатів це буде означати, що Китай швидко економічно посилиться і відповідно буде перебувати в ситуації, коли він стане економікою номер один. Для Сполучених Штатів, мені видається, цей сценарій неприйнятний. Але ми маємо за цим не просто спостерігати. Ми маємо пропонувати сценарій демонтажу Росії, при якому ми створимо систему, яка дозволить нам говорити про те, що ми за демонтаж Російської Федерації, за те, щоб знести, умовно, якщо хочете візуалізації, ми за те, щоб знести Кремль. Але ми не хочемо жодного сантиметру російської території. Ну, для чого нам територія, на яку роками і десятиліттями працює російська пропаганда? Що ми там будемо робити? Україна ніколи не претендувала на чужі землі. Вона завжди намагалася захистити свою. І отой імідж, який нам нав'язали ще за часів Російської імперії і Радянського Союзу, що українці – це такі мирні гречкосії, це брехня. Ну, це брехня і перекручування історичних фактів. Тому що без українців армії Першої світової і Другої світової війни були просто нічим. Вони були б неповноспроможними. Це може підтвердити будь-який військовий експерт. Проблема в тому, що у нас не було власної державності. Ми зараз потерпаємо від браку нашої державності. І тому це для нас суттєва проблема. Відповідно, ми маємо говорити про технології, як нам демонтувати Росію. Саме демонтувати, тому що якщо ми будемо говорити зруйнувати, знищити, це буде викликати у наших західних партнерів відразу. Вони зразу будуть казати стоп, у них зразу буде психологічний блок на це. Ні, ми не можемо цього допустити. Це ви сказали про те, що будь-який експерт може підтвердити те, що українці були завжди ядром армії в Російській імперії, якраз до вас з Петром Перед. Тільки російські, в Австро-Угорській, наприклад. Радянські армії, з Петром Черником спілкувалися до вас, якраз те саме, от буквально він сказав, слово в слово, тому так, підтверджую, військові експерти це говорять. Це тому, що ми знайомі з полковником Черником, але ми не узгоджували наші позиції. Це добре. А те, що стосується, от ви кажете про те, що ми маємо говорити, подавати нашим американським партнерам сценарії демонтажу імперії, демонтажу Російської Федерації, як вони себе самі називаються. Ви бачите, що наразі Офіс Президента, наші Міністерство закордонних справ має якусь візію і що вони почали артикулювати це у спілкуванні з іноземними партнерами? Це складне питання, там багато треба працювати. Я не знаю всього, але в царині публічної дипломатії у виступі міністра закордонних справ Дмитра Кулєби під час заходу, який організовувала українська призма 10 днів тому,
Я не почув слів про демонтаж Росії. Може, я погано мив вуха зранку і не почув. Але ну, тоді мені це не чулось. У нас на сьогоднішній момент, мені здається, немає такої візії, хоча насправді це треба прокачувати через політичних експертів, через відставних дипломатів, колишніх міністрів закордонних справ. Але для цього треба створювати систему взаємодії, а не керувати країною за допомогою 5-6 менеджерів. Не можуть 5-6 менеджерів в будь-якій країні закрити всі інформаційні напрями, всі навіть інформаційні потреби. Я вже не кажу про управлінські потреби. Тому це логіка абсолютно проста, з якою треба відповідним чином працювати. А це тема окремого довгої розмови. Якщо повертатися в Сполучені Штати, в Білий Дім, з кінця цього року ми вже будемо мати нового президента Сполучених Штатів Америки. Велика ні, ми будемо мати січня наступного року. Січня наступного року, ну так, але цього року ми вже будемо знати, хто ним буде, і є велика вирогідність, що ним може стати пан Трамп. Той законопроект, який був прийнятий Палатою представників в суботу і буде проголосований, сподіваємось, у вівторок в Сенаті, чи закладає він такі механізми, щоб президент не міг одноособово сказати, ви знаєте, я знов передумав, і тепер виживання України не є стратегічною ціллю Сполучених Штатів Америки? Я не думаю, що буде така позиція, тому що все-таки у процесі ухвалення цього законопроекту люди, які за нього голосували, представники Республіканської демократичної партії, вони виходили насамперед з власних резонів. Тому що в листопаді цього року будуть не лише вибори президента, а будуть і вибори Палати представників. І вони всі проходять за мажоритарним принципом. І якщо всі там тягають цю, скажімо, Вікторію Спарц, да, і Марджорі Грін, то вони ж роблять заяви ці не тому, що вони такі, ну, я б сказав, послідовні. Ні. Вони просто роблять все для того, щоб забезпечити інтереси власних виборців. Ну, умовно. Округ X, не знаю який, не має значення, там демократ чи республіканець. Якщо там є підприємство оборонно-промислового комплексу, то з високою долею вірогідності там буде, відповідно, треба просувати цю ідею, що Україні потрібна допомога, тому що гроші на це підуть, власне, нам. І ми з цим маємо ефективно взаємодіяти. Це піде предметно, тобто будуть військові замовлення нові, з яких буде сплачено податки, які будуть нормальним чином взаємодії. А далі ми вже будемо говорити про те, щоб шукати можливості, як нам розповісти про те, наскільки важливим має бути процес підтримки України для американців. Ну, дивіться, насправді дуже просто. Україна має показувати, що Patriot для нас не просто визначальний, а він, а наприклад, саме в українському небі за допомогою Patriot було збито ракету «Кінжал». Розробники Patriot не уявляли, що це можливо. А це факт. Далі. Хаймарс. Можливості знищення великої кількості живої сили та військової техніки супротивника. Це для нас. Для нас важливо, але це важливо показувати Штатам. Нам важливо показувати, що ми на сьогоднішній момент, захищаючи Україну, ми захищаємо і Захід. Чому? Тому що Захід допомагати нам може тим,
що має відновлюваний характер. Гроші мають відновлювальний характер. Військова техніка і боєприпаси – відновлювальний характер. Не відновлюються тільки людські життя. І на сьогоднішній момент людськими життями платить насамперед Україна. Ми ж не вимагаємо ні від кого для того, щоб сюди відправили військовий контингент, правда? Але ми маємо малювати картину, а що буде в разі української поразки? В якій такій ситуації опиниться вся Європа, наприклад? І Сполучені Штати теж. Не треба малювати якісь жахи. Треба просто сказати, що якщо Росія отримує доступ до українських ресурсів і вихід на українські кордони, то ніхто в Європі не буде спати спокійно. Це дуже простий, ну, дуже проста формула. З огляду на довжину нашого кордону, з огляду на те, якою агресивною є Росія. Я нещодавно придумав порівняння достатньо просте. Якщо хтось думає, що людожер Путін з умовним, гіпотетичним, якого, до речі, ми знаємо, що його не станеться, тому що українці цього просто не дозволять, захопленням України він зразу стане вегетаріанцем, то люди просто не розуміють цієї природи. Немає, ну, в світі тварин невідомі випадки, коли людожер, тварина-людожер ставала, поверталася до звичного раціону харчування. Так неможливо. Російський ведмідь, який вже століттями є людожером, він вегетаріанцем не стане, який би ви йому мед не пропонував. Пане Євгене, а можна намалювати таку от картину, як ви кажете, що треба розповідати, що може статися у випадку, якщо людожер Путін і Росія захватять Україну, а картину, що станеться, якщо ця війна буде тривати ще, я не знаю, 10-20 років, бо складається враження, що всіх все влаштовує давати потрошечки зброї України, і вже всі звикли з тим, що український народ має якийсь такий аномальний рівень супротиву, що навіть поступаючися у військовій силі і у людському ресурсі, скажімо так, все одно мають змогу тримати оцю браму в пекло для Європи. Ну, це наш, з одного боку, наша історична доля, а з іншого боку, наслідки того, що у нас в пасиві століття бездержавності. А десятиліття нашої державності після відновлення незалежності, про яку у нас в 91-му році говорили як про проголошення, у нас все проходило за ленінським принципом: крок вперед, два назад. І тому, ну, ми можемо багато ображатися на себе, але все-таки, ну, ніхто не змінить географію. Тобто ми можемо змінити географію тільки в цьому сенсі, коли ми будемо промотувати ідею демонтажу і дефрагментації Російської Федерації. Тобто Російської імперії, яка прикидається Російською Федерацією. Якщо ми будемо це робити, тоді буде нормальний процес. Якщо ми цього не будемо робити, ну тоді, ну, ми будемо приречені на те, щоб весь час просити про допомогу наших партнерів. Коло замкнулося. Ми коли з вами говорили на початку, в першій частині нашої розмови про демонтаж Російської Федерації, ви сказали, що Сполучені Штати бояться того, що оце Зауралля прийде в, ну, не власність, а в підсилить, скажімо так. Те, що Китай там буде почувати себе як господар, це правда. Так, і ви також в своїх останніх інтерв'ю казали, що в принципі Китай, він ніколи не буде таку ж позицію займати, як і Запад, тому що він протиставляє себе як один із світових лідерів. Нещодавно голова Держдепу Сполучених Штатів пан Блінкен казав, наголошував на тому, хоча це і так, в принципі, очевидні речі, що Китай є основним постачальником технологій, комплектуючих наразі для Росії, для того, щоб Росія могла виробляти озброєння, в тому числі для війни в Україні. І після того також була новина, що пан Блінкен навіть поїде в Китай вдруге вже за цей рік, для того, щоб в тому числі, ну, як повідомляло американське новинне агентство, в тому числі говорити про зниження співпраці
Китаю з Росією. Чи є у Сполучених Штатів важелі впливу на Китай у такому випадку? І чи захочуть вони скористатися тими важелями? А я зараз непопулярну річ скажу. Наскільки я пам'ятаю, препарування чи розтин російських ракет, то там більше не китайських компонентів, а американських, країн Європейського Союзу. То, може, проблема полягає в тому, що пану Блінкену, як і іншим американським політикам, і я, до речі, в даному випадку не розрізняю демократів і республіканців, простіше поїхати до Китаю щось переконувати, ніж переконати власних підприємців не постачати зброю. Я на цю тему теж маю власний рецепт. Я вважаю, що українське посольство в Штатах, в інших країнах, які постачають, ну, умовно кажучи, якщо це одна компанія в якійсь європейській країні X, то це, мабуть, не має сенсу. А якщо це десяток компаній в країні лямбда, то має сенс запросити всіх представників, розіслати офіційне запрошення від імені посла, чи тимчасового повіреного, чи секретаря з економічних питань на зустріч, наголосити, що вона буде носити закритий характер, показати ці речі і сказати, от за допомогою цих речей, починаючи з 24 лютого, вбито сотні українських дітей і тисячі українських мирних жителів. І ми вам пропонуємо просту річ. Або ви припиняєте співпрацю, або, власне, ми тоді це оприлюднюємо, і ви тоді будете мати проблеми зі своєю діловою репутацією. Простий вибір. Ну, мені видається, що це сильна дипломатична позиція. Не зразу, ну, хтось може сказати, що це шантаж. Це не шантаж. Це демонстрація власних можливостей. Що ми, Україна може діяти в такий спосіб. Ми маємо на це моральне право з однієї простої причини. Ще 800 днів тому загальний рефрен заяв західних політиків та експертів був дуже простий. Україна розвалиться зразу після нападу Росії. Я ж не обманюю, правда? Не одразу, через три дні. Ну, три дні в контексті всіх подій, які відбувалися, це очевидно, що практично одразу. Це я іронізую, звісно. Тому, ну, у нас багато чого було за три дні, тому не будемо зараз, чи за 2-3 тижні, але будемо говорити про те, що нам треба показувати власні політичні м'язи. І це, я думаю, нормально. Ми маємо для цього підстави. Україна зі зброєю в руках довела, що її державність – це не порожній звук для мільйонів її громадян. І, зберігаючи свою державність, вона практично захищає дуже багато країн Європи від російського тиску, прямого, безпосереднього тиску. Нема навіть з чим поспорити. Друзі, долучайтеся до нашої розмови в коментарях, обов'язково пишіть свої думки. Ще хочеться трошки Європу зачепити в нашій з вами розмові. На днях Дональд Туск, мені здається, вперше з початком оцих протестів фермерських, до того були перевізники, блокували кордон з України з Польщею, він звернувся до них і сказав, що треба зупинитися, треба перестати блокувати, бо кордон – це стратегічний об'єкт, став нарешті для них, і що Україні і так важко, нарешті вони це зрозуміли. І після цієї заяви, може збіг, а може і ні, протестувальники, ну, як мінімум, перестали блокувати два таких ключових пункти пропуску – Шегині і Краківець. І тут у мене запитання, чому саме зараз оце відбулося? Чи ми можемо це пов'язувати з тим, що закінчилися місцеві вибори, чи, можливо, тому що Дональд Туск відвідав Америку, чи якісь інші причини? Дональд Туск і Анкуда були в Америці ще в березні. Там вони не тільки клопоталися про Україну, вони ще шукали гроші для себе.
Тому що насправді останні події, вони свідчать, що стан польської армії, він, ну, м'яко кажучи, не відповідає тим амбіціям, які має польське політичне керівництво для того, щоб бути лідером в Балто-Чорноморському регіоні. Це об'єктивна реальність. Ну, щоб ви розуміли, польські військові були змушені вийти з навчань відповідальний захисник та Драгон-24, тому що загинуло 5 польських військовослужбовців під час навчання. Це, ну, відповідне рішення було міністра оборони Владислава Косиняка-Камиша, але ну, ми ж розуміємо, що якщо військові гинуть під час навчань, то це проблема. Дійсно, 21 квітня завершився процес місцевих виборів, але Польща вже в'їжджає, впливає, втягується в вибори до Європарламенту. Ну, вони теж будуть вагомі, але, можливо, не настільки вагомі. І очевидно, що, ну, я нагадаю, що про статус стратегічних об'єктів рішення було ухвалено кілька місяців тому. Тільки до цього часу якось правоохоронці польські, ну, це рішення якось ігнорували за дивним збігом. Ткачу сказали, Ткачу про це сказали, коли його там на кордоні затримали. Так, причому він був не на польсько-українському, а на польсько-білоруському кордоні. Ну, це взагалі окрема пісня, окрема тема, з якою, в принципі, треба розбиратися, але в будь-якому випадку, я думаю, що ми маємо усвідомлювати для себе кілька речей. Перше, у нас немає на сьогоднішній момент об'єктивно кращого партнера за Польщу. Ну, просто нема. З огляду на понад 500 кілометрів державного кордону, з огляду на історію нашої взаємодії, з огляду на багато факторів взаємної зацікавленості. І ми маємо говорити про це спільно. Спільно польські, українські політики, експерти, представники економічних кіл, тому що нагадаю, що напередодні вторгнення наш товарообіг досягнув 10 мільярдів доларів. І це була сума, до якої прагнула і Україна, і Польща. І на сьогоднішній момент, насправді, від блокування кордону збитки зазнають не лише українці, зазнають і поляки. І вони зазнають не тільки фінансових збитків, а збитків іміджевих. Але про це теж треба говорити. Ми маємо разом з нашими польськими друзями, а їх насправді достатньо, доносити інформацію до польського суспільства про всі ці речі. Дональд Туск дуже досвідчений політик, але він, звичайно, живе в коаліційних умовах, балансує в коаліції і працює там з польським Староніством Людовим, з партією ПСЛ, яка достатньо консервативна і ідеологічно вона ближче до ПІС, ніж до Громадянської платформи. Але ясно, що він не може собі дозволити зараз піти на розпад коаліції, тому що соціологія показує, що позиції ПІС від осені не погіршили суттєво. Тому політика – це мистецтво можливо. І ми маємо розуміти ще одне. Не народився ще польський політик, який буде діяти в інтересах України, діючи проти польських громадян. Цього не буде ближчим часом. Тому нам треба спочатку викристалізувати польські і українські інтереси, швидше українські, тому що польські вже викристалізовані, а потім на основі цієї кристалізації намагатися проводити хімічну реакцію їхнього об'єднання і створення якогось спільного продукту чи додаткової вартості. Хотілося б ще поговорити з вами про європарламентські вибори, в які запливає Польща і інші члени Європейського Союзу, але це вже тема для наступної нашої програми. Щиро вам дякую, пане Євгене, за змістовну розмову, за вашу аналітику, за ваш час. Друзі, Євген Магда, політолог, директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою, це такий наш вклад в інформаційну боротьбу України. Пишіть свої думки обов'язково в коментарях, впевнена, вам є що сказати щодо тих, в тому числі, резонансних питань, які ми сьогодні обговорювали. Ну і підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. І до наступних зустрічей на Фабриці новин. Дякую, нам все добре.